Привіт, друзі! Ну що, продовжимо розбирати завдання НМТ з математики. На минулому році ми розглянули завдання НМТ 2024 за 4 червня з 16 по 18, а сьогодні давайте далі розглянемо самі найскладніші завдання, тобто останні завдання з НМТ саме за 4 червня. І так, вперед! Отже, завдання 19.22 заключається в тому, що ви повинні повністю самостійно, не вибираючи, розв'язати завдання і вписати лише десятковим дробом відповідь в спеціально відведені для цього місця. І так, 19 завдання. Обчисліть інтеграл. Інтеграл від 3 до 5 ось такої функції по d від x. Якщо глянути на визначений інтеграл, функцію і загальний вигляд первісних, тобто ті функції, що стоять під інтегралом і чому вони дорівнюють, то такої складної функції ви не знайдете. І для того, щоб якось спростити її, треба просто глянути на чисельник дробу цього дробу і подивитись, що в чисельнику у нас якась зашита формула, а саме формула скороченого множення. Тобто це x квадрат плюс 2x плюс 1. Це, по суті, згортається в формулу x плюс 1 в квадраті. Можете перевірити, це квадрат першого числа плюс подвоєний добуток 2 на x на 1 і плюс 1 в квадраті, тобто просто 1. І поділити все це на x плюс 1 по dx. І тоді ви бачите, що це згортання дає нам можливість скоротити. Ми можемо скоротити x плюс 1 і квадрат цього виразу. Залишається лише інтеграл від 3 до 5 функції x плюс 1. По dx. А таку функцію вже просто вам взяти інтеграл, тому що окремо можна x, якби x в перший взяти інтеграл і плюс, від одинички також можемо взяти інтеграл. Отже, уже без значка інтеграла ми можемо записати, що це буде. Дивіться, від функції просто x в перший, це степінь ми збільшуємо на одиничку і ділимо на степінь ту, яку ми отримаємо. А це буде, якщо була степінь 1, то стане на одиничку більша 2, поділити на 2. Плюс. І від одинички інтеграл, завжди від одинички, пам'ятайте, це x. Отже, плюс x, і це ми вже знайшли інтеграл. Але щоб вказати границі інтегралу, тобто, по суті, ми вже по формулі, подивіться, Ньютона-Лейбніца, ми знайшли первісну, і можемо вказати ось через отаку риску границі інтегрування. Границі будуть від 3 до 5, так як у нас по умові задачі. А от уже по формулі Ньютона-Лейбніца ви можете, дивіться, знайшовши первісну, ви тепер можете підставити в первісну окремо спочатку значення верхнє, це верхня межа, тобто більше 5 у нас буде, мінус, і відняти ту ж саму первісну, але підставити в неї значення 3. Підставляємо в формулу первісної замість x 5, це буде 5 в квадраті поділити на 2 плюс 5. Це ми записали f від b. А далі мінус. І давайте в скобочках запишемо. Ця ж сама функція, але в неї замість х підставляємо 3. Це буде 3 квадрат поділити на 2 плюс 3. І закрили дужку. Давайте відкриємо дужки і вже обрахуємо цей вираз. Отже, тепер попрацюємо з числами, відкриємо дужки. 5 в квадраті це буде 25 других плюс 5. А далі відкриваємо дужки і те, що було з плюсом, стане з мінусом. Значить буде мінус 9 других. І мінус 3. Окремо попрацюємо з дробами. 25 других мінус 9 других – це дроби з однаковим знаменником. Віднімаємо чисельники. Отже, 25 мінус 9 – це буде 16 других. А з числами, дивіться, 5 мінус 3 – це плюс 2. А тепер 16 других – це 8. І плюс 2 – це буде 10. Отже, відповідь – значення інтегралу дорівнює 10. Запам'ятайте, що при інтегруванні, якщо ви не знаєте якусь функцію, подивіться, може можна якось щось скоротити. Якщо явно не можна скоротити, шукайте формулу скороченого множення, як можна згорнути якийсь вираз, щоб потім його скоротити. Потім повинні бути у вас такі функції, які, в принципі, є у вас в підказочці. І для таких функцій ви можете знайти первісну і по формулі Ньютона-Лейбніца уже обрахувати інтеграл, знаючи верхню і нижню межу. Наступний приклад, 20-й. В прямокутній системі координат у просторі задано правильну чотирикутну призму. Я її вже зобразила, давайте підпишемо. Як правило, нижня грань – це А, Б, С, Д. І верхня – А1, Б1, С1, Д1. Відомо, що діагоналі основи А, Б, С, Д перетинаються в точці М.
Діагоналі перетинаються в точці М. Висота призми втричі більша за сторону АБ. До речі, висота призми позначається літерою H велике. І якщо в завданні задано правильну чотирикутну призму, то в основі правильний чотирикутник, а це значить квадрат. У квадрата всі сторони рівні. І оскільки сказано, що висота призми втричі більша за сторону АБ, то давайте позначимо АБ як А, тоді всі сторони у нас чотирикутника А. І, відповідно, якщо висота втричі більша, то висота дорівнює 3А. Обчисліть об'єм цієї призми, якщо і відомо координати двох точок – точки А і точки М. Давайте спочатку визначимо, що нам треба знайти, і подивимося, чи є у нас формули в довідкових матеріалах. Визначити об'єм призми, хоча в довідкових матеріалах у вас зображена трикутна призма, ця формула об'єму і площі бічної поверхні, вона підходить для будь-якої прямої призми. Отже, шукати ми будемо об'єм призми, який дорівнює S основи, площа основи, помножити на висоту. Що таке площа основи? В основі, оскільки правильна чотирикутна призма, ми сказали квадрат, сторона квадрата позначена А маленьке, площа квадрата – це А квадрат. Що таке H? Висота. Ми сказали, що висота, ось вона H на малюнку, і вона втричі більша, ніж сторона квадрата, значить це буде 3 помножити на А. Тобто у нас є ось така загальна формула. Єдине, що треба тепер знайти А маленький, ми знайдемо об'єм цієї призми. Оскільки нам відомі координати двох точок, то ми можемо ввести позначення вектора і знайти модуль або довжину цього вектора. І якщо ми будемо знати довжину цього вектора, то це, по суті, буде довжина цього відрізка АМ. Ну, давайте я зображу вам ось цей квадрат, який в основі цієї чотирикутної призми, на площині, щоб ви чіткіше бачили, що нам відомо і що ми можемо знайти. І так, в основі призми квадрат А, Б, С, Д, точка М – це точка перетину діагоналей. І оскільки ми знаємо координати двох точок А і М, то ми можемо ввести таке позначення, що у нас є вектор АМ, і знайти довжину вектора АМ або модуль вектора АМ. Для цього у вас є в довідкових матеріалах формула. Зараз я її покажу. Давайте по цій формулі тепер знайдемо довжину відрізка АМ або довжину вектора АМ. Це буде корінь квадратний. Ми повинні віднімати від координат точки М координати точки А по х, по y, по z і підносити до квадрату. Віднімаємо. Дивіться, це буде мінус 2 мінус 4 в квадраті плюс, це по х ми записали, по y це 0 мінус корінь із 10, 0 мінус корінь із 10 в квадраті плюс одиничка мінус 3 в квадраті, і все це під коренем квадратним дорівнює. Мінус 2 і мінус 4 – це мінус 6, але в квадраті це якби 6, в квадраті це 36. Далі, мінус корінь із 10 в квадраті – це просто 10, тому що це якби мінус зникає, і корінь із 10 в квадраті – це буде 10, плюс 10. І тут буде мінус 2 в квадраті, дасть 4, плюс 4. Отже, якщо додати, то це 40 плюс 10 – 50, це корінь із 50. Це ми знайшли з вами довжину вектора АМ або й довжину відрізка, відповідно, АМ. А це дорівнює 2 відрізка АМ і дорівнює 2 корінь із 50. А знаючи АС і знаючи, що це у нас позначено А, ми можемо виразити А і підставити формулу для визначення об'єму призми. Так от, для трикутника АСД, він прямокутний, оскільки в основі квадрат, ми запишемо теорему Піфагора, що АС квадрат дорівнює А квадрат плюс А квадрат. Тоді АС підносимо до квадрата, це буде 2 кореня із 50. Уважно підносьте, щоб не забути, що двійочка також підноситься до квадрату, а не тільки корінь з 50. Дорівнює 2 А квадрат. Ось тут буде 4 помножити на 50. Це важливо. Ми підносимо і двійку, і корінь із 50. 4 на 50 дорівнює 2а квадрат. Якщо скоротити на двійочку, то тут буде 2а квадрат дорівнює 2 на 50 – 100. Тоді а дорівнює 10. Взагалі вирішується це рівняння буде і плюс, і мінус 10, але оскільки ми говоримо про сторони, то це буде 10. А тепер уже можемо підставити, знаючи сторону квадрата основи цієї призми, ми можемо підставити формулу, яку ми вивели через А. І тоді об'єм призми дорівнює А квадрат – це 10 в квадраті, помножити на 3 на 10,
Тоді 10 квадратів – це 100 і на 10 тисяч, і на 3 – 3 тисячі. 3 тисячі. Відповідно, об'єм цієї призми. Отже, пишемо відповідь – 3 тисячі. Правда ж, не складно. Коли ви вже подивились такі подібні задачі, які були уже цього року, де задано дві якісь точки з координатами в прямокутній системі координат, і задана якась об'ємна фігура, і в ній треба знайти щось або площу бічної поверхні, або об'єм, то ви, по-перше, користуєтесь підказочками і дивитесь, що треба знайти, ввівши якесь позначення. По-друге, ви завжди, знаючи координати двох точок, використовуєте формулу модуль вектора, де фігурують якраз ось ці координати двох точок, і знаходите модуль вектора, або це, по суті, довжина цього відрізка. Тобто в квадраті ми ось тут знайшли відрізок АМ, це корінь із 50, завдяки координатам двох точок. А далі, уже знайшовши через координати точок довжину якоїсь сторони, ви вже знаходите А чи Б, дивлячись, яке позначення ви ввели, і шукаєте чи об'єм, чи площу бічної поверхні, чи площу повної поверхні. Завдання 21. Сергій купив 4 чорні, 6 червоних і 7 синіх ручок по 27, 15 і 10 гривень кожна. Середня ціна однієї купленої ручки виявилася меншою за 13 гривень. Вкажіть найменше можливе значення N. Отже, нам відомо, що чорних ручок 4, червоних ручок 6 і синіх Сергій купив N. І ми знаємо ціну кожної ручки. Отже, ось ці, що 4 по 27 гривень, ці, що 6 по 15 і ці по 10. І відомо, що середня ціна однієї купленої ручки виявилась меншою за 13. Отже, треба шукати цю середню ціну. А як її шукати, знаючи, що у нас ручки є якась їх кількість і є якась їх ціна? Отже, ми аналізуємо тут ціну. Ціна являється тут величиною x і t. У нас три вида ручок і три значення n і t, тобто кількості цих ручок. Нагадує вам щось цей запис? Так, це початкова умова нагадує нам те, що ми аналізуємо якусь вибірку, яка складається з якоїсь кількості ручок і у яких якась певна ціна. І треба шукати середнє значення ікса, тобто середнє значення ціни. Тоді ви згадуєте, якщо у вас є задані значення і частоти, і варіанти, це називається варіанти, це те значення, яке ми аналізуємо, то тоді середнє значення знаходять за формулою. Ми повинні взяти суму кожне x і t помножити на n і t і поділити на суму всіх n і t. Згадали цю формулу? Так, вона часто використовується в математичній статистиці, коли є повторення певних значень, і ми знаємо, що 27 повторюється 4 рази, 15 – 6 і так далі. І так, підставимо значення і знайдемо середню ціну, але вона у нас буде виражена через n, а потім підставимо в оцю нерівність відповідно, і тоді визначимо найменше можливе значення n. Отже, спочатку шукаємо середнє значення по ось цій формулі. І це буде, дивіться, кожне x і t множимо на n і t, це 27 ми множимо на 4, плюс, далі наступне, 15 множимо на 6, тому що 15 ціна у нас використовувалась 6 разів для 6 ручок, і плюс 10 гривень у нас n ручок, ми їх не знаємо, тому n і позначили. Далі, сума n це 4 плюс 6 і плюс n. Давайте спростимо цей вираз. Треба перемножити 27 на 4. Я пропоную так, помножити на 2 – 27, це буде 54. І ще раз на 2, оскільки множимо на 4. 54 на 2 – це 108. Це 108. Плюс 15 на 6 – це буде 90. І плюс 10 на n залишаємо. А ось тут буде 10 плюс n. Тобто ми знайшли загальну формулу для визначення середньої ціни. І нам сказано по умові задачі, що середня ціна менша за 13. Тобто тепер беремо цей вираз через n, підставляємо в нерівність, тому що нам вона відома по умові. Тоді це буде 108 плюс 90 плюс 10n і поділити на 10 плюс n і менше за 13. Щоб розв'язати таку нерівність, то треба домножити на знаменник, щоб від нього відмовитись, 10 плюс n.
Але при розв'язку нерівності, при множенні на від'ємне число, знак нерівності міняється на протилежний. А тут ми множимо на 10 плюс n. Но оскільки n – це ручки, ручки від'ємними бути не можуть, вони від одиниці вище, то 10 плюс одиниці і вище – це буде додатнє число, отже воно буде більше нуля. То ми можемо домножити на цей вираз 10 плюс n, і у нас знак нерівності не поміняється. При множенні тоді, відповідно, знаменник зникає, залишається лише чисельник, буде 108 плюс 90 плюс 10n, а справа знак нерівності залишається, ми домножаємо на 10 плюс n, і у нас стає 13 помножити на 10 плюс n. Давайте тут підіб'ємо, це буде 198 плюс 10n менше, а тут буде 130 плюс 13n. Щоб розв'язати таку нерівність, це сама простенька лінійна нерівність, де n в першій степені, то тоді, як і в рівнянні, все, що з n переносять в одну частину, все, що числа в іншу, ну, акуратно переносячи через знак нерівності, дивляться, що знак міняється, якщо переносимо. Дивіться, якщо 130 ми сюди перенесемо, то воно стане знаком мінус. А якщо 10n в цю сторону, воно також стане знаком мінус. Тобто, і тоді знак нерівності залишається 198 мінус 130, знак нерівності переписуємо. 13n мінус 10n. Тоді це буде 68 менше, а тут буде 3n. До n який знак дивиться більший? Тобто зараз ми з вами розділимо, по-перше, на 3 ліву і праву частину, але ми дивимося зараз до сторони n і бачимо, що до n стоїть знак більше. То виходить, що n більше. Я просто перевернула запис, n більше, і треба розділити 68 на 3. Воно на ціло не ділиться, але все одно розділимо. Будемо мати по 2, далі 8 зносимо, це буде також по 2, і залишається 2 в остачі. Отже, це буде 22,2. Ще раз, чому знак помінявся? Тому що ми дивимося, який знак стоїть повернутий до n. До n дивиться знак більше, значить n більше, ніж 22,2. А якщо взяти на числовій прямій, і ми знаємо, що розв'язком якби цієї нерівності є ось тут 22,2, і нас цікавить все, що більше, то яке наступне ціле, оскільки ми шукаємо n, кількість ручок, то яке наступне більше йде за 22,2? 23, вірно. Це наступне ціле число 23. Отже, відповіддю, вкажіть найменше можливе значення n, буде 23, тому що, ще раз, дивіться, у нас строга нерівність, і ми шукаємо значення, яке більше за 22 цілих з хвостиком, то наступне ціле буде 23. Отже, відповідь 23. І ще одне, останнє завдання з параметром розв'яжемо. 22. Знайдіть усі значення а, за яких рівняння x квадрат мінус ax плюс 4 поділити на x мінус 5 дорівнює 0 має лише один корінь. Якщо таких значень кілька, то запишіть у відповіді їхній добуток. Давайте дивитись на рівняння. Випишемо його. X квадрат мінус ax плюс 4 поділити на x мінус 5 дорівнює 0. По-перше, треба з'ясувати область допустимих значень. А ми бачимо, що тут є чисельник і знаменник, а у нас знаменник дробу не дорівнює 0. Значить, виписуємо знаменник. Х мінус 5 не дорівнює 0. Отже, х не дорівнює 5. Це О, Д, З. Область допустимих значень. Тепер дивимось на чисельник. Чисельник представляє собою квадратне рівняння. Ось дивіться, х квадрат, тут х і тут якісь коефіцієнти. Якщо є квадратне рівняння, нас питають, знайдіть такі а. Коли рівняння має лише один корінь, то ви повинні знати, що якщо дискримінант менше нуля, то розв'язків таке рівняння немає, пуста множина. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то тоді в формулі у нас плюс-мінус корінь з дискримінанта, а це 0. Дискримінант рівний 0 приводить до того, що один розв'язок. Ну і якщо дискримінант більше 0, то завжди два розв'язки у квадратне рівняння. Нас питають, коли має один корінь, то тоді треба знайти дискримінант квадратного рівняння, прирівняти 0, і ми знайдемо такі а, для яких все рівняння загальне має лише один корінь. Да? Значить, розв'яжемо квадратне рівняння х квадрат мінус ax плюс 4. Дорівнює 0. Дискримінант дорівнює коефіцієнт b квадрат. b квадрат – це ось те, що стоїть біля х. Це мінус а в
квадраті. Далі по формулі йде мінус 4ac. Мінус 4ac – це мінус 4 помножити на а – це одиничка, і на c – це 4. І тоді мінус а в квадраті – це а квадрат мінус 16. Отже, тепер цей дискримінант треба прирівняти до нуля. Давайте прирівняємо і отримаємо а квадрат мінус 16 дорівнює нулю. І знайдемо а. Тоді а квадрат дорівнює 16. І якщо у вас квадрат числа дорівнює чомусь, то завжди буде два корення. Перший – це додатній і від'ємний корінь квадратний із цього числа, яке стоїть справа. Тобто це буде і 4, і а друге мінус 4. Можна перевірочку зробити. 4 в квадраті 16 і мінус 4 в квадраті 16. Добре, це ми знайшли а, при яких в чисельнику стоїть квадратне рівняння і дискримінант рівний нулю. Виходить, що у нас один корінь. Ну, якби лише цим закінчувалася ця задача, то вона була б дуже простою. А так, подивіться уважно, тут ще є знаменник, який каже нам, що тут я поспішила, не вказала, що не дорівнює, що x не дорівнює 5. Але ж може бути така ситуація, і ми саме шукаємо такі значення параметра, що дивіться, ви знайшли, розв'язали квадратне рівняння, знайшли два кореня, і один з них дорівнює 5. Тобто, можлива ситуація, коли ви розв'язали ось це квадратне рівняння, яке в чисельнику, вказали, що ОДЗ х не дорівнює 5, і у вас вийшли якісь корені, наприклад, х перше, там, наприклад, мінус 8, а х друге вийшло 5. І тоді ви кажете, ай-яй-яй, не можна, щоб х друге дорівнювало 5, тому що це у нас в ОДЗ записано. І ви тоді виключаєте цей другий корінь, взагалі виключаєте, і серед двох коренів залишається один. І тоді рівняння має один корінь, знову ж таки один корінь, коли ви знайшли два кореня, і один з них попав якраз в область допустимих значень, а область допустимих значень виключає цей корінь, значить ми його виключаємо і маємо один корінь. Отже, можлива ще така ситуація, що якщо х дорівнює 5, то ми знайдемо таке а, яке також підходить сюди. Чому? Тому що воно то є коренем, але ми його виключаємо. Тобто, беремо ще ситуацію, коли х дорівнює 5, підставляємо в чисельник нашого рівняння і маємо 5 в квадраті мінус а помножити на 5 плюс 4 дорівнює 0. Тоді з цього рівняння ми знайдемо ще одне а, яке дає таку ситуацію, що один із коренів дорівнює 5, і ми його виключаємо, оскільки ОДЗ говорить про те, що х не дорівнює 5. Розв'яжемо це рівняння. Тоді виходить, що 25 плюс 4 дорівнює, і мінус 5а переносимо в цю сторону, воно стає знаком плюс, плюс 5а. Тоді 5а дорівнює 29. Отже, а дорівнює 29 п'ятих. Давайте розділимо. 29 п'ятих – це буде 5 цілих. Мінус 25, і тут 4, 0 і 8. 5 і 8. Значення параметра а – це ще одне значення а, яке дає ситуацію, коли рівняння має лише один корінь. І тоді у нас є якби три значення а. Подивіться, перший, другий варіант, коли ми прирівнювали дискримінант нулю. І третій варіант, коли ми виключали один із коренів, і тоді маємо один лише корінь. І підставляли значення х дорівнює 5 в задане рівняння. А треба знайти добуток. Тепер якби наш весь добуток наших всіх а, це буде 4 помножити на мінус 4 і помножити на 5,8 дорівнює. Це буде мінус 16 помножити на 5,8. Множимо в стовпчик. По-перше, це буде мінус. А по-друге, дивимося, що 16 на 5,8 це буде на 8 48. 8 і 4 – 12, на 5 – це буде 30, і тут 80, маємо 8, 2, 9. І відділяємо один знак після коми, це буде мінус 92,8. Отже, добуток всіх таких значень А, при яких рівняння має лише один корінь, мінус 92,8. Цікава задача тим, що, ну,
просто розв'язати квадратне рівняння і знайти А, при яких дискримінант дорівнює нулю, це було б дуже просто. А ще коли ви розумієте, що квадратне рівняння може мати два кореня, і другий корінь може попастись таким при розв'язку, що він попадає в ОДЗ, а ми його виключаємо, то тоді у нас стає один корінь. І тоді от саме, а яке ж А, при тому, що х дорівнює 5, ми також шукаємо, тому що це також корінь, просто ми його виключаємо. Але якщо це корінь, то ми також підставляємо його в квадратне рівняння і шукаємо А, тому що рівняння в нас є, А ми не знаємо. І тоді, знаючи, що квадратне рівняння завжди має два корені, то якщо ми 5 підставили, А знайшли, то ми виключили 5, тому що 5 не може дорівнювати х, а якийсь другий при цьому корінь, то залишається і один єдиний корінь. Така задачка неординарна, начебто й проста на перший погляд, але завдяки оцій другій ситуації виявилась і непроста, тому що оцю другу ситуацію не зразу можна і побачити, але побачити потрібно і запам'ятати, що якщо у вас є ОДЗ і квадратне рівняння, то ще й враховуйте те, що один із коренів квадратного рівняння може попасти в ОДЗ, ми його виключаємо, і тоді маємо один корінь квадратного рівняння. От такі на сьогодні завдання. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь, підтримуєте мій канал. Якщо відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. А в наступному відео продовжимо розбирати завдання НМТ. Запрошую всіх на свої наступні уроки. Все буде Україна!